Анатолій Чернявський з 1982 року за кермом. Пригадує, що малим їздив з батьком на авто. Сьогодні Анатолій бере участь у спринті. Каже, до кермування автівкою ставиться відповідально. Це повага на дорозі. Це дати проїхати з лівим поворотом людині, дати виїхати з двору, допомогти. Я вважаю, це краще. Чим більше ми будемо культурніші на дорозі, тим більше нас будуть поважати. Хмельничанин Дмитро Каліночкин кермує понад 10 років. Чоловік водить усіма видами транспорту. Зізнається, українські водії на дорогах не завжди дотримуються правил дорожнього руху. Підтримувати друг друга, уступати і не порушувати правила дорожнього руху – саме головне. Якщо людина спішить, краще поступитися, пропустити. А це показ мод від студентів-дизайнерів. Особливість одягу, який продемонстрували, наявність світловідбиваючих елементів. На заході представили дві колекції – дитячу та дорослу. Світловідбиваючі елементи, вони дозволяють побачити людину. І, звичайно, застережує від багатьох аварій і проблем. Взагалі, скільки це могло б врятувати життя. Ми знаємо, скільки це використовується в світі. В Україні, на жаль, мода ця можлива, тільки розпочнеться. Декілька років ми працюємо над введенням законопроекту про те, щоб використовувалися ці елементи в одязі, принаймні для дітей та для спортсменів. Один із організаторів Дня відповідальних водіїв та голова громадської організації «Халк» Володимир Огойко каже, на захід зареєструвались 11 автомобілів. Це водії з Хмельницького та Тернополя. Для них підготували тест на знання правил дорожнього руху, тест з навиків водіння та змагання зі спринт-слалома. Мета акції – дати можливість всім охочим безпечно поганяти на закритій території. Ми надіємося, що кількість ДТП на наших дорогах значно знизиться. І не тільки кількість ДТП, а й кількість правопорушень. Друга частина даного сьогоднішнього дня – це змагання зі спринт-слалома. Вони умовно називаються змаганнями, це більшість саме навчально-тренувальний збір, саме для того, щоб учасники могли скинути частину адреналіну, який накопичився за зиму, відчути свій автомобіль в різноманітних ситуаціях і після цього виїхати на дороги і комфортно, акуратно їхати додому. За даними патрульної поліції України, за перші два місяці 2019 року на Хмельниччині зафіксовано 411 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло шестеро людей. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.